Усі служби, які покликані забезпечувати життєдіяльність області та оперативно реагувати на можливі негаразди, у повній готовності. Про це повідомили в обласній комісії з надзвичайних ситуацій. Там наголошують, дбати про свою безпеку мають і самі мешканці Сумщини. В першу чергу обережно користуватися електричними пристроями та піротехнічними засобами. Ялинки повинні знаходитись не на шляхах евакуації, це вони повинні знаходитись не менше, ніж півметра від опалювальних електричних приладів. Це прикраси ялинок, що не треба украшати ялинки ватою, папером. Та гірлянди, які ми вкрашаємо ялинки, повинні бути сертифіковані. Радять бути пильними і медики. Зокрема, закликають не відвідувати масові заходи, якщо виникли ознаки хвороби. Також просять не переїдати та помірно вживати алкогольні напої. Должна быть умеренность при праздновании новогодних и рождественских праздников, умеренность как в принятии пищи, так и умеренность в других напитках, особенно горячительных напитках. Хочу отдельно остановиться на том, что 8 дней праздников все хозяйки будут стараться приготовить очень много хорошей вкусной пищи, но никто не должен забывать о сроках употребления этой пищи. За словами представників гідрометцентру, новорічні свята пройдуть без снігу, але зберігатиметься холодна погода. Тож варто заздалегідь подбати про теплий одяг. Дмитро Сімененко, Віталій Старостенко, АТВ.